Всім привіт, з вами знову Макс. Що можна знайти і з'їсти в Карпатах, якщо треба вижити? От нема їди. Зараз вам покажу. Ось так, звичайний лапух. Зараз треба викопати корінці. Ось я декілька штук вже викопав. Зараз йдемо до річки мити і попробуємо, яке воно на смак. Ось наші лапушки. Ото корінь взагалі бомбезний. Хай стоїть. Отак помили. Що, попробуємо? Нагадує мені оцей корінь такий, блін, як то називається? Забув. Цілком їстивно. Так що... А, редьку нагадує. Реально редьку нагадує. На смак. Можна навіть салат давати. Ну, редька. Так що, користуйтесь. Нормально. Добре, а я беру корінь, лапухи і йду. Взагалі в Карпатах можна багато чого їсти. Ось такі прекрасні сироїжки. Ми їх, до речі, візьмемо. І зараз буду робити чай на травах. І підсмажимо голубінки зразу. Чайку попив. Отак. Буду смажуться мої сироїжки.